Тобто, от таким чином вони намагаються. Слідчі у справі вбивства відомого журналіста Павла Шеремета Василь Берко раптово пішов у відпустку на тиждень. Про це у себе на фейсбук-сторінці повідомив адвокат однієї з підозрюваних Владислав Добош. Раніше саме старший слідчий Берко і підписав підозру обвинуваченим. А це боєць російсько-української війни, лікарка-волонтерка та військова медсестра. Вже у п'ятницю усім їм обрали запобіжні заходи. Утім, волонтерська спільнота й надалі не розділяє звинувачень правоохоронців. Щодня у мережі публікують різноманітні неточності у доказах. З останнього підозрюваний у підкладанні вибухівки. Боєць та музикант Андрій Антоненко назвав звинувачення безмістовними. Бо на оприлюдненому правоохоронцями відео чоловік не схожий на нього. Зокрема, різняться статура та вуха. Баталії довкола підозрюваних у справі вбивства Шеремета тривають 12 грудня. Саме тоді на екстреному брифінгу МВС озвучили список підозрюваних. Повний ігнор з боку слідчих в групі. Слідчих близько 45 осіб, і жодного слідчого не знаходиться, щоб мені надали матеріали справи. Доказова база має бути настільки 100%, настільки чистою, без жодних притягнутих до вуха фактів, бо це може збурити суспільство однозначно.